Там со системный блок. Знакомый. Кажется, что не включается, ну. Я хочу проверить. Сейчас свой шнур возьму. Свой монитор, шнур до монитора. И своим проверчу точно был. Уже мы сейчас чуть-чуть ломчить розетки, чтобы даром не разбирать. Оп. Так, тут в розетку. Так. Сейчас до монитора. Соединим его. Так, до видеокарты. Ніде нічого не крутиться, не гуде. На кнопку не реагує, треба розібрати. Так, знімемо кришку. Коли спереді дивимося, ліво надо всегда. Як спереді дивиться, ліва, ліва кришка, криш. Тобі назад, оп, і вверх. Так, жорсткий диск, DVD-дисковод. Це материнська плата, це кулер процесора, під ним процесор. Дві планочки оперативної пам'яті. Відеокарта пасивна, ну значить. Немощно. То есть нема кулерів, нічого. А це блок питання, який питання дає на все. Зараз ми глянемо, де у нас кнопка підключення, отут. Де power, PV, PW написано. Попробуємо напряму замкнути два контакти. Вдруг сама кнопка фізично щось не робоча. Ось оце підключено, і тут по самому краю написано. По самому краю плати, ну цієї великої. Що верхня строчка, справа power, зліва power LED, тобто індикатор. А знизу reset. Тобто ми зверху праве дивимося на це. Ось power. Power, SV, це кнопка power. І оці два контакти, треба отверточкою акуратно, тільки більш нікуди, щоб не торкнулося, іменно до цих двох контактів на платі. Отверточку раз замкнуть. Зараз візьму. Включаємо в розетку. Включаємо кнопку. Ще загорається, тобто питання є. Попробуємо. Тобто не в кнопці діло. Так, хочу було питання перевірити на всякий случай. У нас є тестер. Виключу. Вставляється тестер це. Це ж від материнської плати. Оп. Тоді від процесора. Це ж від процесора. Ще питання від блока питання. Ну, попробуємо. 12 вольт є, 5 вольт є. 3,3 вольта є. Він закрутився. Всі вольти є. 3,3, 5, 12. Плюс 12, мінус 12. Плюс 3, плюс 5, плюс 12. Тобто блок, він крутиться, вентилятор закрутився. Тобто блок вроді запускається. Тепер оперативочку так виключаємо. Оперативну пам'ять обов'язково з розетки виключати. Бо якщо буде комп'ютер робити оперативку, виставити на материнській платі контролер, може полетіти, а може ще щось. Тільки при виключеному. Протримо заразом контакти. Резиночкою для малювання. Вони буває. Закисляється. Дуже довго не треба терти. Але якщо люди допадаються і стирають цю позолоту. Так, треба спробувати без оперативки запустити. Так, ми попробуємо без оперативки. Воно печатиме, ну, по крайній мере. Запускаємо. Нічого. Тепер од'єднаємо шнур без відеокарти, попробуємо. Запустити. Що це в нас? 9500 GT, 512 МБ, DDR2, 128 біт. Ну да, це старенький, 2006 року чи 7-го. Вже. Тепер попробуємо без відеокарти. І без оперативки, нічого. Попробуємо ще відключити жорсткі диски. Щось з материнською платою, значить. Ну, запустився. Пишіть, бо нема відеокарти оперативної пам'яті. Зараз я попробую зібрати, тільки треба виключити розетки. Тоді збирати. Тут ось ключ є з прорізь, треба дивитися. А там перемичка на оперативній пам'яті. Якщо обновлять оперативно, або добавляти об'єм, треба, щоб знати, чи DDR2, чи DDR3, чи DDR4, чи DDR5. Желательно робити одного
у самого производителя, и в юмах, чтобы две одинаковые. Короче, 4 есть. Так, видеокарту поставлю. Сейчас включим. Пробуем. Не запускайте. Надо было отключить не DVD, DVD и жесткий диск был отключен. Да. Запускайте. Там сейчас жесткий диск и DVD. Там DVD не обязательно. Запускайте что-то. Пикнул, что все хорошо. Теперь переключить до монитора. С монитором попробуем. Сейчас на VGA-нема. Попробуй на HDMI кабель. Опа. Опа. Крутится. Будем посткарту поставить замес видеокарты. Видеокарту вынем. Чего не так поставил? Цифры побили. Сейчас по нулях, странно. Пробуем видеокарту сейчас ставить. Подожди. FF пишет. Сейчас возьму телефон, почитаю, что это FF означает. Так, пост, код, FF. Надо почитать, что оно означает. Пробую еще включить питание, батарейку достать. Может, что-то с BIOS-ом. Вот всю батарейку. Это что на BIOS, настройка даже. Хай, секунд 10 постоит. По сути, дело проверим, чего она носила. Заразу. Да, осивша. 2 вольта надо, чтобы прыгнуло. То есть надо заменить. Попробуем запустить. Стало запускаться, надо батарейку пошукать. Я хочу еще пиво спать. Заводских сцей. Все тут, да, пищалочка, динамик. Есть тут такая перемычечка саненька. И надо, там три штырька, и она стоит на двух. Надо на другий, третий, на 10 секунд. Надо пинцет взять. Вот такая саненька. Его поставить на другий, третий. Там на 5 секунд. И он пиво с настройки, по самой платы материнской скины на дефолтный, ну, по умолчанию. А потом обратно на перший, другой. Там такие три штырьки. И воно два замикає. Ми ставимо на другий, третій, а потім обратно на перший, другий поставимо. Так. Попробуємо, що воно скаже. Нема запуску.
Я ж у якусь стареньку ще таку плату на 775-му сокеті. Пробую її кинути. Процесор перекинуть. Так, перекинемо процесор. Курва Duo Q 8400. Ну не 8500, по-моему, двохъядерный. Ось тут замки. Опа. Так, оперативна пам'ять. Та хоть одну поставим. Так, тепер питання. Кулерок причетом. Так. Попробуем. Крутится. Сейчас попробуем видеокарту поставить. Попробуем с видеокартой. Появилось изображение. Вот. Сейчас, термопаста. Маловато термопасты, я нашел ось ногту хороша. Трошки добавлю. Так. Поставим материнскую плату. Так, вставь оперативную память, включи питание. IDE шнур. Подключение на SATA. Вот такие. IDE. И до жесткого, и до дисковода. USB. Колонки. Ну, точнее, не колонка, а выход наперед. Так.
Сейчас приготовлюсь по раднюю планку. Ты мне на таринскую прикручивать надо. Раднюю вот панельку. Точнее, сейчас заднюю. Прикрутим хоть пока на пару винтиков. Видеокарту поставим. Включим. Зипром новый материнцев. Пробую запускать. Закрутилось. Сейчас надо клавиатуру переключать и пробовать. Сейчас я клавиатуру возьму. Нашел клавиатуру и мышку. Перезагрузить. Это пришла загрузка. Перезагрузил. Ну, получается, материнки было дело. Что-то все накрылось.